наша Кінсько-Роздорівська амбулаторія не може дитині поробити прививки. Донці Анастасії скоро виповниться 1 рік та 5 місяців, а у дитини досі немає необхідних за календарем щеплень. Поліоміеліт, ІПВ, ОПВ, гепатит Б і ХІП. Більшість щеплень дитині мали б зробити ще до року. Однак, за словами жінки, у сільській амбулаторії цей процес постійно затягують. Хоча деяких дітей такого ж віку вакцинують. Проблеми, вважає жінка, почалися після скандалу з лікарями, що стався навесні. Я вважаю, що проблема пішла після того, як була сварка за щеплення БЦЖ. Я телефонувала в Міністерство освіти. Охорони здоров'я, телефонувала в обласне управління, в облздрав. Була я в Пологівській ЦРБ у Гарцевої Наталії Вікторовни, якій дуже велике спасибі, яка тоді погодилася, якщо вони тут відмовляться робити БЦЖ, то вони мені зроблять полог, провакцинують мою дитину. Але через оці всі сварки, через оці всі дистанції, я все ж таки добила, що зробили БЦЖ тут. Головний лікар медзакладу та сімейний лікар амбулаторії ситуацію на камеру не коментують. Чому дитині і досі не зробили необхідні щеплення, пояснює дитяча медсестра. Так, є не зроблені в неї прививки щеплення. Як сказати, за відсутності вакцини, що невчасно отримується, деякої навіть немає у нас. Ми не можемо її просто отримати. Деякі вакцини для щеплень не отримували більше ніж півроку, каже медпрацівник. За поліоміеліт вакцини ІПВ в даний час немає в нас, ми її не отримали. Так як ОПВ ми маємо, але ОПВ ми не можемо зробити, так як треба перші дві прививки, два щеплення, зробити ІПВ. Так, за цього ми трошки з цим календарем відстаємо по запалі міліт. За ці півроку не було. За ці півроку я не отримала цієї вакцини на ІПВ. ХІП немає також зараз. Він був, але було дуже мало його, і зараз його у нас немає також. Однак, запевняють, щеплення не зроблені не лише маленькій Ярославі, а й іншим дітям у селі. Це не тільки з її дитиною. Ну, у нас є проблема, що, як вона каже, що тільки її дитину не привито. У нас багато непривитих діток. І приблизно, ну, як на поліоміеліт, казати так, приблизно 5 на першу вакцинацію не зроблено у нас. Друга в около, приблизно десь до 10 дітей. І наступні вже там. Цифра йде, звісно, там як вони йдуть поза календарем, згідно по календарю наступні прививки поліоміеліту, там вже більша цифра дітей непривитих, так як немає у цих перших двох, тобто ІПВ. У Пологівському центрі первинної медико-санітарної допомоги, куди надходять препарати, кажуть, ІПВ у невеликій кількості, але є. Наразі повністю відсутні лише вакцини ХІП. Загалом вакцини до сільських амбулаторій, зокрема і Кінсько-Роздорівської, надають лише відповідно до заяв. З 2016 року Кінсько-Роздорівська амбулаторія не входить до складу Пологівського центру ПМСД. Вона входить до Воскресенського центру первинної медико-санітарної допомоги. Юридично вони мені не підпорядковуються, але я їм надаю допомогу у отриманні вакцини. Щодо потреби, яка їм необхідна, вони повинні подати заявку на мою головну медичну сестру і згідно цієї заявки отримати ту чи іншу вакцину. Що стосується ІПВ, останній раз Пологівський район ІПВ отримував в турах, так називаємих трьох турах вакцинації проти поліоміеліту, це були тури в 2016 році. Відтоді, включно до березня 2017 року, вакцина ІПВ була в наявності в амбулаторії у Пологах. Востаннє Кінсько-Роздорівський медзаклад отримував вакцину ІПВ у травні 2016-го. І більше заяв на отримання до Поліг вони не надавали. Так само не було і звернень від медиків щодо проведення вакцинації для невеликої кількості дітей.
В самому флакончикі ІПВ знаходиться 10 доз. І ми даємо флакончик на території, якщо діти перевищують 10 чоловік. Якщо, наприклад, на території знаходиться одна або двоє дітей, щоб не здійснювати розлив такої дорогої вакцини, ми запрошуємо цих дітей отримати вакцину і отримати, тобто ввести цю вакцину в місті Пологів. Оскільки звернень не було, тепер в сільській амбулаторії немає і щеплень. Анастасія звернулася до Пологівського центру первинної медико-санітарної допомоги, аби щеплення ІПВ зробили там. Жінка обурена діями місцевих медиків і хоче, аби заклад перевірили. Я буду добиватися справедливості і буду добиватися, щоб кожен відповів за свої вчинки. Оксана Заводовська, Катерина Шапка, Тарас Шевченко, Пологівський район, ТВ5.